Яків Цвітінський закінчив Академію музики імені Глінки, отримав ступінь магістра в університеті Західного Мічигану США. Лауреат премії Downbeat Student Music Award у 2017 та 2018 роках. Між постійними гастролями живе у Дніпрі. Розповів, як встигає писати музику з таким щільним графіком. Музику я пишу свою будь-де, де я знаходжуся, тому що багато гастролів, багато турів. Музику я намагаюся писати максимально незалежно від натхнення. Тобто є час, треба сідати, писати, є натхнення, немає. Дуже багато часу проводжу в консерваторії, в академії музики. Тож музика народжується усюди, я беру з собою свої зошити, якісь чернетки, іноді буває наспівую на диктофон. Яків розповів, чому саме обрав Дніпро, хоча мав пропозиції в інших містах. Я насправді хочу дати можливість, дати інформацію для наступного покоління музикантів. Це не значить, що я, не знаю, збираюсь робити це все життя саме у Дніпрі, але потрібно, не знаю, я дуже хочу зробити якийсь внесок в нашу культуру. І знову ж таки, Київ сам справиться, я особисто вважаю. Але якщо ми будемо розраховувати тільки на столицю, а міста, які трохи осторонь в культурному сенсі, не будуть займатися власною цією освітою, то, ну, майбутнього у нас не буде. Зараз Яків працює викладачем в Академії музики імені Глінки, але згадує, як сам був студентом. Я навчався на духовому відділі, і дуже багато було дивних ритуалів, і під час ремонту валялися якісь двері посеред коридору, і хлопці з духового, а ви знаєте, духова культура, вона багато музикантів грають і на святах, і на похоронах, і вони вирішили зробити такі кумедні похорони. Вони поклали одного студента на ці двері, несли їх по коридору і грали похоронний марш. Ну, це, ну, насправді, було насправді значно смішніше, ніж воно звучить. Яків каже, що атмосфера в університеті Західного Мічигану не така, як була в академії. В Америці атмосфера зовсім інша, тому що часто між викладачами та студентами дуже неформальне спілкування. Студент слухає викладача не тому, що потрібно слухатися, а тому, що студент зацікавлений отримати цей досвід. Саме такий неформальний підхід Яків реалізує зі своїми студентами. Загалом, якщо це якась пара, то Яков Андрійович по отчеству, але у нас досить така в консерваторії неформальна обстановка, тому що ми багато граємо разом, багато де спілкуємося, тому я називаю просто на ім'я. Він, ну, не сварить, він просто, як ми ж усі тут дорослі люди, і він просто висловлює свою думку стосовно ситуації, якщо такі ситуації виникають, коли, може, хтось чогось не зробив, він просто каже, що це неприйнятно, він дуже м'який. Це як я бачу. Яків вважає, щоб добитися успіху, окрім музичних здібностей, джазовий музикант має володіти певними людськими якостями. Саме людська відкритість, звичайна людська доброта – це те, що потрібно для того, щоб ефективно проводити репетиційний час, для того, щоб творчість виникала в процесі виконавства, в імпровізації і так далі. Тож, я не знаю, ці якості, вони недооцінені якраз, людські, але вони дають найбільший, мені здається, результат в такій далекій перспективі. Олена Ростовцева, Богдан Антоненко, Віктор Якушин. Новини 51-го.